то моя стара мама та няньо старі, мого чоловіка мама та няньо. Моя мама молода вмерла, мала 27 років. І ще не мала 40 років. Доки був чоловік, то думаю, було добре, бо чоловік був дрібний, все парував. Та було. Учарив давно, вуці людські збирав. Бринзу таку чинив, що любося було дивити. Було руки цілювали, що бринзу добру чинив. У мене був дрібний чоловік. Ну, Леся, та де ви, мамо, ви почалися свідоро. По-моєму, та тільки вони свідоро що? Ну, було по 10 років. Зараз, бо ми сведер Але сісяли. тепер ти все розкажеш. Я спалю геть сведер. Або дрібний такий був, все знав робити. А тепер умер, йду на воду, таку молода була, та реву. А вся донька людей, що мамо ревете? Кажу, реву, що отець умер, а я встала сама, кажу. Та то реву, кажу. А я думаю, що щось вам є. Є, ми, кажу, бо мер, кажу, нема з ким говорити. А я його частувала, любила мого. 28 років вмерла, коли мама вмерла, та 5 нас лишила, 4 хлопці та я. Та бідувала, та варила їсти хлопцям, хліба пекла, така була мала, а всьому знала робити. Та робила, та хлопці. Тож няню забудів, няню 45 років вмер. Няню молодий вмер, остались ми 5 сироти. Та жили ми, як ми могли, тяжко ми жили, бо не було нікого, ні няня, ні мама, та остались ми сироти. А 2 хлопці, як виросли, так пішов в армію, найстарші, а 20 зо мною стали. Або хлопці не слухали. Як я виросла, та я це віддала, а так зо мною хлопці ревали, що з землі падали, бо я все робила, ухожив, полаші мила, а там у Соколуці я жила, в нікого полаша давно не було лише у нас, няню що поклав полаш, а вся земля була в народу, бідно жили народ. А тепер усюди полаші є, все є, хоч війна йде. Там ось був, та люди страдають на війні, там то вмирають сараки. Сараки, люди, сараки. І, ой Боже, а так це жило, не бере, так тяжко. Фоточку, то є много фоток у мене. Дідо мій чоловік і зо мною, видите? Там не на паспорті самий. А читати, знаєте, писати, читати? Ніч, а не грамотно. Я в школу не ходила. Матуха я не пускала, бо я дитину було бавити. Мамка моя вмерла, няньку взяв другу, а друга
Казала, що дітей бабу не у школу ходить. А браття ходили у школу, я ні. Я не грамотна. В 19 років все віддала. Скільки дітей у вас було? Троє, 3 дівчата. Одна вже вмерла, лиш не лиш 2 живуть. Є рибочко файну фотку там із склади, де є бабчина. У руках усі. Пора світло включають, що світла не є. Ху-ху-ху. Чекайте, моя рубаю палку ковбаси. А де ти купив? Я купив в магазині. Привезли домашню. Дома. Я не всі малюсимо. Як вона сира? Я купив, не буде так. То ти собі купив. 5 туйка. А кілько я маю коло 10, як ви мучі считала. Коло 10 по селу ще Плівнівку маю. А ці тільки 5 коло мене. Сів я по той Іванку до церкви ходила. А прошу Бога та Пресвяту Діву, бо ми дали легку смерть, тобі умерла. Коло ня той буде ходити. Як умру. Так, Іване, оберіть ня. Файно. Можете ще розказати, чого, секрет, чого, як так довго живете? Богуся молю та Бога прошу, Пресвяту Діву, щоб ми були на помочі та золотощення Бог кріпить. А мої ревесниці, мої браття всі 4 повмирали, та молоді повмирали. Одного робив там, та вбили та вели під поїзд брата, а поїзд серед нього перейшов. Май молодший брат Соракою, Сеня браття допомагали, допожили. А этого мене один був Тересу і се оженив, та тот коні мав. Та кілько що є було, та привозив ми, та тот не допомагав брат. А вже год минув, як умер, та й жона від нього умерла, помирали. А після діти встали, я не знав, чи дома суці, де він у Тересу жив. Самий старший брат мав 80 років, коли вмер. Ще золотий був у мене брат, бо мене браття сильно любили за раки. А то ми добре було, доки браття жили, а перед помирали. А один у Криму жив там, а там били та мали їх випити, бо все зо мною говорив у Криму. А тепер уже не говорити, як там була війна. Та там їх мали вибити, бо там такий був і присілок, бо я у них була 4 рази у Криму. Та там їх мали геть вибити. Там його діти були, брат був 3 дітей, та як вже віддані були. Та їх там мало вибити, бо все зо мною говорили, а тепер ніхто ніч не говорить. А там був город великий, Крим, а там був такий присілок. Та той присілок усе вбили. Усе вбили, там війна йшла, та все вбили. Та мали і брата там вбити, всіх вбило. Та і зятя усіх вбило. Бо туди зо мною. А родом зо мною брат говорив із Криму, невістка говорила, діти говорили. А туди дзвонимо, скаємо, та що перша донька була, та така учена, вона тепер в Ужгороді.
та дзвонила, і вона була в нього в гості, і ніде їх не є. Та мали їх усі вибити з раки, та помирали, мовили, землі не було якому. Бо в того брата не було дітей, лише жона була та а дітей не було. А в того другого брата та пішов рибу м'яти, то втопився, умер брат. Куйко мала в жури пришту всякої. Умер, та була мені на похороні там. Ой Боже, самолітом їм пішла. Самолітом з Ужгороду сіла. Ні, з Мукачева сіла. На самоліта та пішла хоронити брата. А той брат, що вмер, то втопився, та руно до нього йшов. Бо мене всі любили, браття мої. А що, коли 4 були, то всі повмирали. Лише я остала ще. Та не знав, доки жив, та ні. Та прошу Бога, бо ми Бог дав легку смерть. Бо коло нього буде ходити. Доки ще мені Бог допомагає, що якусь гульку встаю. Та молю Бога та прошу Бога. Не дай Боже Іванку без лаяв. Не дай Боже як-небудь лаяти. Бо Божик нам усе дає. Сусик та всі на небі. Сусик не був грішний, та його вбили. Як нашого Сусика вбили та на хрест прибили. То Божик дає внучку, дає неньку. Сонечко не спить. Там зайде, то і сходить. Як сонечко трудить. Є лише у Бога вірувати, та Богуся молити, та Бога просити. Бо тільки старі бабки ще жив, та світ ще стоїть. Бо як помирав, також буде молити. Куся молодь не хочеться так молити. А молитися є, та Бога просити, та Пресвяту Діву, та Бог усе дає. Колися Бог. Я така була мала, та до церкви у село ходила. Така мала була, така вже раз йшла до церкви ходила в село. А тепер тут так близько церква, та не хочете ходити. А я до церкви ходити. Я доку вирувала, та устаю рано, та корова є, вуці є, свині, даю вночі, та йду до церкви. Йду до церкви. Лиш помалу відніє, я вже до церкви йду на утренню, я утренню жуга не пролишила. Я йшла на утренню, та й на службу. А ви не хочете до церкви ходити, а до церкви є ходити. Та Богуся молити. Бо Бог нам усе дає. А за що я ще живу? У мене Бог кріпить. Ми такі малі були, а няню нас учив молитися. А ми се вчили молити. Тож нас, та й всі мої діти вчив молитися, а мій чоловік. І я йому такі молитви всякі красні знав. Так скоро час вам пролетів, що пройшло скоро, як один день чи довго йшло? То пролетіло так, що я думаю, як то того пройшло, що я ще жив, та я і бідувала, і всяко було, та й то все пройшло. Богу слава. Усе Бог мені помог перебити. Було й легко, було й тяжко, то доки чоловік жив, то мені добре було. Бо чоловік мав коні, що я було прив'юз, відв'юз, куди я було пішов. А тепер, як я встала сама вже 30, буду 35, як він умер, то я сама бідую. Я сиджу тут, так сиджу, в хижі нікого не є. Та дивлюся в облако, коли тут дорога, та коли машина пройде, коли дорога, які діти йдуть, та тільки я лиш вижу. А цілий день я сама в хижі. Ніде не йду, не до сусід. Тут донька як близько, я до неї не йду, бо я не годна. Та вона правді буде десь зварити їсти, та й принесе мені. Та й що я можу сама собі ще зварю, Бог мені допомагає. Та так живу. Вам все поскажу, бо не маю з ким, коли прийде священик, така священику, все поскажу вам, бо я не маю нікого в хижі. Тут одна сусідка така маленька, її звати Анна, а так ми кличемо її внучку. Та Всеня прийде знати, та й пенсію ми вбирає та приносить. А тепер пенсію мало ми щось дали, не знаю чого. Це війна йде, чи що, та сперли, що не дали повністю. Та живу як можу.
Та опасно, дуже опасно, тільки світ тепер. Така боюся Богу, бо та війна сталася, та бися вже не били, та б не били наших діточок. Давно я ту війну тямлю, та давно дітей не били. Лише війна йшла, я там у Суколуці ще, та от Атар був, та от Таран наші били, а от з Нягова сюди били, гранати так метали. А няньо ще жив, та забрав фатьо, та у корчах пряталися, там один згур був, та пряталися. Така поки ти, я кажу, няньку з хижі не йду. Я няньку не йду, бо я кажу, у хижі мене не вб'ють. Або хижу, бо якраз понад нас так літали метали, знаєте. А я давно тарілки так вішали на стіну, так городець у нас був проти облака. А вони гранат метали, та просто у нас коло хижі впав гранат. Там городець був, та просто городець. А стіна геть засипало облаки, та джери впали долу. Хижа ся потрясла, я у хижі. А я стала мала така, та й мене все Бог молити. Рано дивлюся, так у нас в день був, там була дорога. Дивлюся на конях, давно йшли на конях, ідуть на конях. А до 3 солдати із хижі нашої йдуть, 3 на конях. 3 солдати, а я в хижі, а двері мене замкла. А солдати прийшли так коло хижі, пов'язали коні, та зайшли до хижі. А де нянько? А я кажу, ніби так нам нянько, кажу, умер, він умер. А мамка де? Та й мамка умерла. А ви з ким живете? Та кажу, є у мене десь брат. А де як? Я кажу, пішов не його. А каже, це є у вас щось їсти, а давно хліб мелай не пекли. А я кажу, є молоко, кажу, квасне, конувка, молод, добре. А каже, давайте ми такі голодні. А я дала блюда, молока, лише мало ще з полениці встало хліба. Так їли, такі були голодні. А каже, це я у вас такі воріжки грубі. Я кажу, напоїв, я пішла, набрала ловар і знесла їм, а вони у вацька всі 3 поділилися. А дали мені якісь пенки на стул. А як мені гроші не давайте, беріть геть. А ні, бери дівочко, ми такі голодні, а ще мало хліба встало. А це може місяць хліб брати. Кажу, беріть, то вже наші ж були. Так беріть, вони взяли у вацька та поклали хліб. Та розв'язали коні та сіли та пішли. А няньо, видите із курчу, коло нас коні. Бізоно, каже, вбили, каже, ту сестру. Бізоно, каже, мене вбили. А я вийшов, вона няньо і зрадувався, що увидів мене вон. А брат пак прибіг, каже, що ти казали? Кажу, да нам хліб та їли, а в нас було 5 паляниць і спекла, вже мачоха, і спекла, що було. Я добре, що тебе не вбили, добре, що їм дала їсти, каже. Дала їсти, бо такі, кажу, голодні були, та ніч ми, кажу, не казали. Та й оріху їм дала, кажу. Добре, кажу, добре, дітинко, щось дала, каже. І от така війна йшла, що я тямлю ту війну, або народа не били, а тепер народа б'ють. Усе діти б'ють, усе б'ють. Не можна дивити, як тепер б'ють. Народа десь метод ракету, де що-то б'ють народа так, що не можеш подумати. А вони давно народа правді бити не били при той війні. Та я добре до ту війну тямлю. І, Боже, як страшно забили. Я кажу, то ж був мир, та вже там дороги при нас правили, вже люди ходили, дороги правили, все, як війна стала. І то 5 років йшла війна, 5 років. Ще туди мамка жила тямлю. А мамка так сосна була, мамка пососну, а у нас людей дуже пес був. А воно ми все розв'язався, а братя десь в Ушині були вдома. А ще їх 3 йшли на конях, та каже, там у сусіда, ідіть їм таке, кажіть, бо собаку зав'язали, аж не ми будемо долити, там уб'ємо. А мама, я тямлю, я маленька була, десь 5 років мала, іди, каже, за пса. Я кликала пес, не хочу зайти в кучу. А вони йшли долу, та й вбили пса. Коли пехнули, а пес летів далеко, тікав, та й лиш упав.
А такий лютий був, що мало такого пса де було. А няню пак казав, чого сте не кладе так, а не було нікого вдома. Не було нікого там. А я його няньку кликала, він не хотів за мною в кучу зайти. Та не зав'язались ми, а няню ривав за псом. Бо такий лютий був, каже. А як він це розв'язав, каже, з кучі косю до Берта вийшов. Йой Боже, всякої біди се наїла давно. А ще зараз і Бог пеня кипить, якось помалу жив. Богу дякую Пресвяту Діву, всім святим на небі. Бо є лише Бога просити, та Бог на помочі.